Отак всередину виглядає місце, де ми пишемо що тижня студія. Ось там будується наша студія, це ми дивимо. Вон вона. Вон там. А як виглядає студія з іншого боку, показати? Ось тут ми знімаємо. Ось так. Знову кежуал. Всі чавлять сік на сніданок, а мої хлопці на вечерю. Молодці! Ще треба, бачиш, там завершу. Що ти вирішив? Треба то їсти правильно.